Кабінетом міністрів внесення зміни до закону України про державний бюджет на 2017 рік, згідно якого Міністерство оборони України, серед іншого, виділено 1 мільярд гривень для будівництва житлових комплексів для військовослужбовців військової служби за контрактом. На виконання зазначеного розроблено план будівництва казарм поліпшеного планування для військовослужбовців військової служби за контрактом, який 5 вересня поточного року затверджено міністром оборони. Зазначеним планом передбачено будівництво 91 житлового комплексу у 21 області України для розміщення особового складу 41 підрозділу Збройних сил України. Всього це близько 11 тисяч ліжкомісць.